Прем'єра на ICTV. Смертельні ігри школярів. Хто заставляє їх різати собі руки та навіть стрибати з багатоповерхівок? Сьогодні завдання було покончити з собою. Либо повісити, либо пригнути з висотки. Як побороти суїцидальні групи у соцмережах? Це не сам ребенок захотів, його запрограмували. Діти-самовбивці. Більше, ніж правда. У понеділок о 20:20 на ICTV.